На Луганщині 80 тисяч людей лишилися без води через борги, припинила водопостачання у Лисичанську, Привіллі та Новодружицьку. Коли дадуть воду і хто винен у створенні проблем, розкаже Руслан Смещук. Прифронтовий Лисичанський, 70-тисячне місто, вже третю добу живе без водопостачання та каналізації. Через величезні борги за електрику три насосні станції відімкнули від енергопостачання. Нету води. От що вони роблять? А? У мене подо мною дитя, ну полгода, мабуть, є вже. Чим його викупати? Дітю хоч як, а нам чим? Ніхто нічого не знає. Безсовісно платить, платим. За що платим? Що це за руководство? Коли дадуть воду, місцеві жителі не знають. За однією з версій, политися з кранів мало сьогодні. Не справдилося. 20-го сказали. Три дні вже нету та туш. Така ситуація, розповідають місцеві жителі, вже не вперше. Проблеми з водопостачанням та каналізацією у Лисичанську трапляються постійно. Та я кожен місяць закриваю ту воду. Кожен місяць в определеному числа. І говорять, що задовженість або що. І ще хочуть взагалі підняти ту воду на 40 рублів. Тоді взагалі ніхто платити не буде. Буде задовженість ще. Ще більше буде задовженість. Поки централізованого водопостачання немає, мерія розвозить технічну воду по вулицях. Але багато містян просто не встигають її набрати через незручний графік. Так, вони графіки поставили, але я лично ні разу не зустрічалась з цією водою. Поки ж люди змушені купувати воду для пиття у магазинах. А це значне навантаження на гаманці мешканців Лисичанська. Утром зайшла, набрала, вода приїжджала там, сьогодні воскресіння. Три баклажки набрала. Тут раз не було води. В обід приїжджала машина для технічних нужд. Найгірше доводиться тим, у кого малі діти. Хоча звикли до проблем з водою люди, вже традиційно зробили запас технічної води. Надовго її не вистачить. Брали, запаслися, влажні салфетки. Отак от. Тим, що є, запасами, тим ми пользуємося. Запаси закінчаться, тоді вже в магазині покупати, там, якщо привозити будуть. Як вирішуватимуть проблему із заборгованістю та коли люди зрештою отримують воду, ми намагалися дізнатися у міського голови. Проте у вихідний день його телефон постійно зайнятий, наче заблокований. Відтак, коли у 80-тисячне місто повернеться водопостачання, досі під питанням. З Луганщини Руслан Смещук, Богдан Саврицький та Ігор Щепець. Подробиці телеканал «Інтер».